Сезон без границ. Третья четвертьфинальная игра. Главная мысль которой, как и двух предыдущих, я уже сказал, в гостях. Хорошо, начинаем ходить в гости. Первую версию конкурса приветствия в гостях у... Наблюдаем при помощи команды КВН «Набла», город Львов. Хлопці, що ви робите? Ви хочете як сердючка друге місце зайняти? І в нас відразу випадок на україно-польській митниці в день засідання комітету УЄФА. І так, Євро-2012 буде приймати Україна і Польща! Прошу панства, Україна і Польща! Євро-2012! Вітаємо вас! Мила моя, як чи я без тебе? Чому душу не пускає? Ну я ж тільки за хлібом. Попередні троє теж тільки за хлібом ішли. Я не хочу сперечатися на цю тему, але рішення президента є неконституційним. Третя поправка до Конституції України не обмежує повноваження президента під час повної бездіяльності Верховної Ради. Згідно Женевської конвенції, рішення президента є неконституційним. Яка тут Женевська конвенція і сучасний політичний стан в Україні? Згідно п'ятого пункту Женевської конвенції. Фінляндії взагалі немає Конституції. Бабульки! Сімочки поскільки. По піщатку пів, вирішимо! А зараз ті ж самі бабульки в банку. Добрий день. Добрий день. У мене є пенсійна карточка, але там код, я його постійно забуваю. Чи не могли би ви його стерти, щоб я карточку в банкоматі тільки так чик, і гроші самі посипалися? Це технологічно складно, ми цього зробити не можемо. Але то комп'ютерщики. Ну нічого не хочуть робити. Там в алгоритмі дві матриці поміняти місцями і викинути числа Фібоначчі, і все. Орест, от скажи мені, чого не вистачає нашій політиці? Ну, можливо, грошей. Ні, точно ні. Можливо, демократії? Та ні, напевно, довіри. Ні, але все-таки чогось не вистачає. Сексу! Їм не вистачає такого пристрасного, такого шаленого, такого сексу. Такого тваринного, такого жорстокого, такого дикого, такого сексу! Сексу! Чи то мені не вистачає? Мало хто знає, що в гуцульському футбольному клубі взяли іноземного тренера. Well, guys, listen to me. We must win. Translate, please. Хлопці, ми маємо перемогти. Він каже, що ви всі стоїте як барани, треба бігати ви всі як банікіста. Алло, добрий день. Алло, добрий день, телефон довіри. Ви знаєте, в мене є така проблема, мене чомусь ніхто не слухає. Алло, ви там самі, так? Так, я тут сама. Покличте, будь ласка, ще когось. Саша, Рома, сюди. Алло, покличте всіх, кого зможете, я вас дуже прошу. Алло. Народ, так? Включіть, будь ласка, гучномовець. Чик. Алло, ви всі мене чуєте? Так. Тоді слухайте. Я не кажу, я ж таки можу. А для того, щоб хоч трохи розрядити політичну ситуацію в Україні, вибори вирішили проводити в форматі Євробачення. Доброго вечора, Київ! Добрий вечір, Майдан! У вас залишилось декілька секунд, щоб відправити смс за вашу улюблену партію. А ми вам нагадуємо, що за свою партію голосувати не можна. Отже, в нас залишилось 5, 4, 3, 2,
І в нас відразу на прямому включенні Львівщина. Добрий вечір, Київ! Добрий вечір, Львівщина! Юля, гарно виглядаєш! Дякую, Львів! Наші результати! 8 балів ми даємо комуністам! 10 балів соціалістам! І 12 балів Львівщина віддає, я хотів би сказати, Партії регіонів! Ну що ж, дякуємо Львівщині і відразу на зв'язку Донецьк. Алло, Донецьк. Добрий вечір, Київ. Добрий вечір. Сергій, файно виглядаєш. Дякую. Ні-ні-ні, Юля, ти файно виглядаєш. Дякую. І так, результати голосування по Донецькій області. 8 балів нашій Україні. 10 балів входять б'ют. І максимально 12 балів входять Партії регіонів, Львов, ми з тобою, Схід та Захід разом! Донеччина, але за своїх не можна голосувати. Я вас не слышу. Алло, Донецьк, алло, Донецьк, алло! Ну що ж, і в нас останнє вже на сьогодні включення. Як ви зрозуміли, це Гуцульщина. Дякуємо, Київ, за феєричне шоу. Отже, результати голосування Гуцульщини. 1 бал ми віддаємо Подкопаєві і 2 бали Олегу Скрепці! Олешка, ми з тобою! Гуцульщина, але в нас вибори. Що утримує Партія регіонів? Партія регіонів своє все утримує. Олешка, ми з тобою! Ну що ж, друзі, а я нагадаю, що Партії регіонів жодного балу не дала тільки Албанія.